мільярди доларів на місяць. Такими будуть приблизні потреби України у зовнішньому фінансуванні на наступні місяці. Про це заявила директорка-розпорядниця МВФ Крістеліна Георгієва на конференції із відбудови України, яка розпочалася у вівторок у Берліні. Якщо російські бомбардування стануть ще більш драматичними, потреби можуть зрости до 5 мільярдів, додала вона. Звідки брати гроші на відбудову? Скільки вона триватиме? І чи можуть партнери допомогти Україні вже цієї зими? Про головні теми Берлінської конференції поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, вітаю. Добрий вечір. Яка мета цієї конференції? Чи є перші результати? Ну, власне, конференція вже закінчилася, і слухаючи підсумкові виступи сьогодні, я сказав би, що якихось результатів, про які можна було сказати, що там ось виділено таку-то, таку-то суму на те-то, таких результатів немає. Але варто наголосити на тому, що від самого початку ця конференція задумувалася як нарада зібрання міжнародних експертів, також представників країн та фінансових установ. І вони визначають принципові моменти щодо того, як працювати над відновленням, відбудовою України, над довгостроковими проектами. І, наприклад, у Берліні неодноразово лунало те, що оскільки Україна зараз, наприклад, є кандидатом на членство у Європейському Союзі, то майбутня відбудова, повоєнна відбудова України мала би відбуватися разом з процесом інтеграції України у Європейський Союз. І, наприклад, господар, співгосподар цієї зустрічі, німецький канцлер Олаф Шольц, наголошував на тому, що йдеться, наприклад, про створення інфраструктури для транспорту, щоб європейські ринки були повністю відкриті для української продукції і так далі, і так далі. Також він наголошував на тому, що йдеться про дуже масштабні плани. Тобто війна ще триває, але він каже, що фактично у середній, як він заявив сьогодні у Берліні, перспективі постане питання відбудови України, як це було з відбудовою Німеччини після Другої світової війни, зокрема, і інших країн Європи. І він, зокрема, наголосив на тому, що йдеться фактично про план Маршала для України. Ось його слова. Зруйновані помешкання і дороги треба буде відновити, а підприємства відремонтувати. Це робота на покоління. І тому я б хотів, щоб це було розумно, підготовлено і продумано. Це зовсім не менше, ніж план Маршала для України. І ми так це і сформулювали з пані фон дер Ляєн. Важливо, щоб навіть через 15 років Україна, відновлюючись, могла використовувати фінансові структури, які підтримуватимуть її в перспективі, розуміючи напрямок руху. Саме для цього і є ця конференція. І ми дотримуємося цього дуже серйозного питання. Дійсно, Богдане, план Маршала – це план на роки, якщо не десятиліття. Однак у минулі кілька тижнів російські війська цілеспрямовано завдають ударів по критичній інфраструктурі України, зокрема енергетичній. Чи можуть партнери допомогти Україні вже цієї зими, яка, як виглядає, буде дуже складною? Що можуть і повинні допомогти, і з боку урядів конкретно лунають обіцянки такої допомоги. Не обов'язково, що стосується цієї конференції експертів. Йдеться про урядові джерела, йдеться про міжнародні організації. На зібранні у Берліні натомість говорили про ширші, про загальні речі. Наприклад, навіть про те, скільки саме грошей потрібно було би для відбудови України. Зараз Європейський Союз дотримується оцінок Світового банку, який каже, що йдеться про 349 мільярдів загалом витрат. Але, наприклад, український прем'єр-міністр Денис Шмигаль, який брав участь у цих розмовах у Берліні, говорив про 750 мільярдів. Тобто це фактично астрономічні суми, які фактично на цьому етапі не мають фактично ще твердості, тому що навіть в той час, як ми з вами розмовляємо,
Росія і далі руйнує Україну. Тобто обсяги руйнувань збільшуються, допоки тривають бойові дії, кінця яким поки що не видно. Богдан, це дійсно правда. І політична воля допомагати Україні є, так виглядає, серед європейських партнерів, серед світових партнерів. Але звідки будуть надходити ці гроші? 350 мільярдів чи 700, про які говорить український прем'єр? Так, до речі, тут варто нагадати, що план Маршала загалом коштував 12 мільярдів доларів. І це були позики для величезної частини Західної Європи. Правда, кажуть, що у перерахунку на сучасні гроші це близько 150 мільярдів. Але все одно Україна дуже велика країна. Руйнування, які завдає Росія, страшні. І гроші будуть потрібні великі. Звідки вони надійдуть? Напевне, насамперед, це будуть міжнародні фінансові установи і уряди. Хоча зараз багато говорять і про заморожені фонди російських олігархів, зокрема. Але для цього потрібна законодавча база, над якою, зокрема, пан Шольц сказав у Берліні, зараз міжнародна спільнота ще працює. Безумовно, Канада, до речі, стала першою країною, яка розробила, власне, цей механізм. Дякую тобі, Богдане, дуже. На зв'язку з Лондона був Богдан Цюпин.